Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! У селі Юхимовці Волочиського району прокладають водогін. Про це повідомила голова Наркавицької об'єднаної тергромади Любов Гула. За її словами, це перше питання, з яким до неї звернулись жителі села Юхимовці після того, як вона обійняла посаду голови ОТГ. Доти у селі люди користувалися водою із криниць. Об'єднання Наркавицької громади відбулося у 2015 році. І от особисто в мене було багато планів по ремонту будинків культури, шкіл, дитячих садочків. Це не тільки Юхимівці, це взагалі всі села. Стояло питання, щоб як забезпечити ці села водою, питною водою. Я думаю, на даний момент ми біля 60%, навіть можна сказати 70%, вже водою забезпечені всі наші населені пункти, 70%. Збір коштів та речей першої необхідності для дітей з інвалідністю Меджибіського будинку-інтернату відбувся у Хмельницькому. Про це розповіла ініціатор та організатор акції Леся Медведюк. За її словами, збір коштів та речей тривав місяць. Частину зібрали учні 17-го ліцею, решту приносили люди додому до Лесі Медведюк. Сьогодні ж автівку, яку ви зараз бачите на відео, завантажили товаром першої необхідності. Стартувала ініціатива через соціальні мережі, підключилось дуже багато людей із містян, і з інших міст України, і навіть з інших країн. Збір коштів провели у кілька етапів. Всього назбирали 17 тисяч гривень. До прикладу, 24 жовтня на ярмарці домашньої випічки учні 17-го ліцею, що у Хмельницькому, зібрали 11 тисяч гривень, додає Леся Медведюк. За ці кошти ми купили повністю нову білизну. Купили дуже багато засобів особистої гігієни і купили дуже багато побутової хімії. Це все, що ми закупили абсолютно нове. Навіть швабри, відра, нові рушники, абсолютно все. Також дуже багато зібрано речей. Це і верхній одяг, що було дуже приємно, тому що якраз зараз йде зима, і дітки не будуть мерзнути. Вдалося зібрати настільки багато допомоги, що наш транспорт, як ви бачите, заповнений вщент аж під самий верх. Навіть дещо ще буде їхати навіть під ногами. Сьогодні до 20-ї години не буде води у мікрорайоні Гречани обласного центру. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт із ліквідації пориву на магістральному водопроводі на вулиці Курчатова. Тиждень міні-театрів триває у Сатановській об'єднаній тергромаді. Про це повідомила координатор проєкту Алла Дахновець. В рамках тижня міні-театрів до 11 листопада колективи гратимуть вистави в Іванківцях, Клиновому та Сатанові. Після завершення проєкту буде проведено конкурс та оголошено переможців. З 5 по 11 листопада 2018 року в рамках проєкту «Розвиток культури Сатанівської ОТГ» відбувається тиждень міні-театрів, в рамках якого буде 7 листопада відбудеться в селі Іванківці будинку культури вистава «Наталка Полтавка», який буде грати аматорський дитячий колектив «Подоляночка». 8 листопада буде відбуватися в міському будинку культури дитячий колектив «Надзвруча», ставити вистава «Назар Стодоля». 9 листопада о 15 годині в селі Клинове, також в будинку культури, дитячий аматорський колектив «Криниченька» ставити вистави «За двома зайцями», але дитяча. В неділю, 11 листопада, всі ці вистави, які протягом тижня показувалися в цих селах, Іванківцях, Клиновому та Сатанові, будуть представлені перед конкурсною комісією, де будуть проголошені їхні відповідні місця і будуть нагороджені призами. Академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» знову виступить з групою «Моторола». Про це повідомили керівники колективів Степан Дробіт та Сергій Присяжний. За їх словами, концерт – це повтор програми, яку вони спільно створили до фестивалю «Республіка». Тепер виконують її в обласній філармонії. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Це буде повноцінний концерт двох колективів. Тобто перше відділення буде поділене на шматочок буде «Козаків», потім шматочок «Мотороли» з програмою «Чумаки». І вже друге відділення буде таке саме, фактично, як відбулося на фестивалі «Республіка» цього року. Тобто це буде повноцінний сет музичний, який буде складатися з виступів одночасно двох колективів. Це будуть класичні українські народні пісні, традиційні, сучасні пісні. Пісня «Республіки» пішов
прийшли дуже хороші відгуки про цей концерт. І люди прийшли до нас на ювілей, побачили цю програму, як їм дуже сподобалося такий спільний продукт з Моторолою. І ми вирішили цей продукт вже показати в таких філармонійних, на філармонійній сцені, на філармонійних можливостях. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 17:00. Побачимось!